Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулєба називає Чорне море повним загроз у зв'язку із агресивною діяльністю Російської Федерації. І дійсно, Чорноморський басейн це ідеальний басейн для російських провокацій. З одного боку, у Чорному морі є військово-морські сили країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. Це насамперед Туреччина, але не тільки. Це ще й Румунія і Болгарія. З іншого боку, у Чорному морі зосереджені військово-морські сили країн, які претендують на вступ до НАТО, однак не є членами Альянсу. Це Україна і Грузія. А ще у Чорному морі є військово-морські сили Російської Федерації, які розташовані не тільки на самій території Росії, але ще й в анексованому Криму. Ну і додамо до цього ще морське узбережжя Абхазії, яке контролюється не Грузією, а фактично тією ж Російською Федерацією, що визнала незалежність Абхазії, і підписала із цією самовиголошеною державою угоду про спільні дії збройних сил. Тобто, по суті, з точки зору співробітництва армії. Абхазія вже є територією, яка знаходиться у повній зоні впливу Російської Федерації. Можна вважати, що дестабілізуюча діяльність Росії розпочалася саме з анексії Криму однак це був тільки черговий етап такої. Дестабілізуючої діяльності варто нагадати, що Російська Федерація сповна скористалася своїми можливостями під час російсько-грузинської війни, коли територія тоді контрольованого Україною Криму якраз і застосовувалася для початку агресивних дій по відношенню до Грузії. Мається на увазі звичайна база російського чорноморського флоту у Севастополі. І у України не виявилося реальних можливостей, щоб зупинити російські військові плани. Більше того, коли це збирався робити тодішній президент України Віктор Чиюченка, він не мав підтримки ані в українському політичному середовищі, ані в українському суспільстві. Про це Теж, до речі, варто не забувати. Ну і звичайно, коли відбулася анексія Криму, ми побачили, що таке для Росії військова база Чорноморського флоту. Що насправді Чорноморський флот це ще й ідеальний окупаційний контингент, який був використаний для спеціальної операції. По окупації українського півострова. а Севастополь став тригером агресивних дій Росії і пов'язаною з нею агентури, з... якої, звісно, і почалася ситуація, що призвела до окупації і подальшої анексії Кримського півострова. Ну І от зараз Росія. Може демонструвати свої можливості у чорноморському басейні і усвідомлює, що країни-члени НАТО не будуть тут знаходитися з нею у прямій конфронтації. Тим більше, що незважаючи на те, що міністр закордонних справ України вважає, що Україна і Туреччина є стабілізуючими країнами у Чорноморському басейні. Туреччина насамперед зацікавлена розвитком свого флоту у Середземномор'ї, а не у Чорному морі, маючи на увазі, що це, по суті, замкнений морський басейн. А на пряму конфронтацію з Москвою Анкара, як відомо, йде дуже і дуже неохоче, і тоді, коли для від цього просто неможливо уникнути з точки зору турецьких е, політичних інтересів. Ну і... Додамо до цієї історії із нестабільністю в Чорному морі постійне підтримання нестабільності в морі Азовському, адже це продовження Чорноморського басейну. Однак у Азовському морі взагалі особливий правовий статус. Саме у зв'язку з російськими вимогами, коли Україна і Росія проводили перемовини про морський кордон у Азовському морі. Цей кордон не був встановлений. Москва категорично була проти цього кордону. Перемовини про це йшли довгі роки. Однак в Росії категорично відмовлялися визнавати лініями кордону ті адміністративні лінії, які були проведені ще в радянські часи. І в результаті Азовське море і зараз це спільне море України і Росії. І Росія користується цим статусом Азовського моря для того, щоб створювати величезні перешкоди і для української економіки, і для української безпеки. Ми останні роки бачили це. Досить промовиста, і треба усвідомлювати, що такі дії Російської Федерації будуть продовжуватися аж до того часу, поки у Кремля буде така можливість, і можуть в будь-який момент перейти у гарячу фазу, тим більше що є ще й проблема особливого про статусу Керченської протоки. Керченська протока, ніби не частина Азовського моря, однак Москва робить все, щоб в світі, і насамперед в Україні, вважали, що це вона має суверенне право вирішувати, як проходять суда по Керченській протоці. Ми пам'ятаємо, до яких трагічних інцидентів це вже приводило в українсько-російських взаєминах. Який же вихід ситуації? Ну, вихід є. Дуже простий по перше, усвідомлювати, що до того часу, поки буде залишатися таким невизначеним статус країн, які знаходяться у чорноморському басейні, статус їхньої територіальної цілісності, чорне море завжди буде вагітне війною, і ця війна може в будь-який момент прийти і до України, і до Грузії з чорноморських берегів. По-друге, вирішення проблеми безпеки у Чорному і Азовському морях насамперед пов'язане із вирішенням проблем анексованих Росією територій або тих територій, незалежність яких Росія визнала одноосібна, тобто це насамперед вирішення питання Криму і відновлення територіальної цілісності України і. Вирішення питання Абхазії і відновлення територіальної цілісності Грузії в будь-якому плані. І статус Криму, і статус Абхазії має бути відрегульований з точки зору міжнародного права. Наступний дуже важливий елемент безпеки це вирішення питання про базу російського чорноморського флоту в українському Севастополі. Як відомо, ця база знаходиться в Севастополі виключно із російсько-українськими домовленостями. І перехідними положеннями до Конституції України. І, звичайно, ця база має бути ліквідована. Російські військово-морські сили мають знаходитися на території Росії, а не України. Ну і наступний дуже важливий крок це вступ України і Грузії до Північно-Атлантичного Союзу. На Чорноморському збережжі має залишитися тільки одна країна, яка не є частиною. Системи безпеки цивілізованого світу це Росія. А всі інші країни Туреччина, Болгарія, Румунія, Україна і Грузія, мають створювати сильний кулак безпеки, який не дозволить Росії надалі бешкетничити. Ну і тоді ми не будемо говорити, що з Чорного моря може прийти війна. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який дозволяє нам розвивати проекти в Ютубі. Хай щастить!